Маємо скайп з Луцька. Давайте поспілкуємося. Ірина Чебелюк, заступниця Луцького міського голови, з нами на скайпі. Доброго вечора, пані Ірино. Слава Україні! Розкажіть нам, будь ласка, яка у вас ситуація, знаєте, швидше настрої населення, які, тому що десь називали цю таку дату 8 липня, що має бути нібито якась вторгнення з Білорусі. Що про це думаєте? Як готується місто? Як себе громада відчуває? Доброго вечора, героям слава. Дійсно, ситуація навколо вторгнення і ймовірної дати, вона постійно так витає в повітрі, і в тому числі і в нашій громаді. На сьогоднішній день помічаємо тенденцію, що люди непокояться з даного приводу, відповідно, багато хто покидає межі країни, однак це не носить уже такий масовий характер, як це було на початку війни, коли досить і область стала такою транзитною, і місто стало транзитним, куди проїжджала велика кількість внутрішніх переміщених, а також і покинули межі нашої громади мешканців багато безпосередньо Луцька, а також області. Що стосується нашої підготовки, в принципі, ми вважаємо, що достатньо заходів, які потрібно було провести, проведені. Місто в захисті, у нас створена добровільна така утворення військове, яке стоїть батальйон наш Луцьк, який стоїть також на кордонах і відповідно на варті нашої громади. Крім того, на кордоні з Білорусією теж виставлені військові сили, і ми надіємося, що будь-які прояви, які можуть бути з боку білоруської армії, ми втримаємо і все, або їх взагалі не буде. Пані Ірино, одне уточнення коротке. Я розумію, що ви знаходитеся у Луцьку і більше слідкуєте, власне, за ситуацією в вашому місті, але є такі майже прикордонні містечка, зрештою, курортний Шацьк, скільки там, 21 кілометр, якщо не помиляюся. Як там? Чи там перебувають в спокої місцеві мешканці? Чи вони намагаються на ці дні, можливо, виїхати подалі від кордону? Бо, зрештою, те, що сказав Руслан Кошелинський, якщо білоруси і спробують, ну, максимум, що їм може вдатися, це там на 15-20 кілометрів просунутися в територію України, поки вони будуть розбиті. Але, тим не менше, ці 15-20 кілометрів – це деякі містечка, які будуть одразу під ударом знаходитися. Як там, якщо знаєте? Так, деякою інформацією володіємо. Що стосується саме тих, адже наша область славиться саме великою кількістю озер. І якщо ми говоримо про найбільше озеро, це в селі Шацьк, насправді там практично завмерлий відпочинковий сезон. Людей не є велика кількість, мало хто приїжджає відпочивати. Місцеві мешканці, настрої різні, але ми не спостерігаємо там особливої такої якоїсь масового вирушення за кордон і інші речі. Звісно, хто найбільше хвилюється і переживає за діток, це десь якісь такі кроки роблять. Але в більшості випадків це люди, як в селах, вони мають велику кількість роботи сільськогосподарської, вже починаються жнива, тому немає такої якоїсь різких таких рухів з боку місцевого населення.